вважаю Ольсю великого-великого кохання. Вона мій друг насправді. І зробила для мене дуже багато. Я постараюся віддячити її, її таким щирим ставленням до мене. Тому от їй особисто, бо програма «Оля Ля» – це є конкретно Оля Зінкова. Я побажаю їй справжнього натхнення і справжнього кохання. Олька, я тебе дуже люблю. I stay, I stay, I stay.